дуже класно в мене. Тобто я у себе результати дуже класні помічаю, так. І зовнішній, і те, що всередині, теж все по-іншому зовсім. І вчишся. Ось. Ну, і розвиваюся, да, також вдячна Вікторії, бо вона мені підказала, да, куди можна мені подивитися, чим мені можна займатися, і так вийшло, що це дійсно моє. Тобто, Ну там, так. Ну, да. як Вікторія казала, що ми за що не візьмемося, у нас все виходить. Просто треба час для того, щоб освоїти якусь нову спеціальність, професію. Ні, от що ще я помітила, да, ті, що з Вікторією працюють, люди, ті, що не один навіть сеанс, а декілька проходять, то дуже-дуже свідомість підіймається. То навіть зараз я як коуч працюю, а там дуже є різниця, якщо людина більш свідома або Менш свідомо. Да, і це різниця дуже велика. Коли спілкуюсь з людьми, да, які у Вікторії там постійно з нею співпрацюють, зовсім інші люди, зовсім. Тобто, дуже класно працювати. Значить, ціль сеансу – прибрати петлючки антисвіту, чаклунів і їх помічників, звільнитися від їхніх впливів. Усе своє нехай забирають собі, а я хочу забрати свою енергію, потенціал, нереалізовану творчість. Якщо є контракти, підконтракти, договора, крючки і зацепки відмінити. Звільнитися від цих пут антисвіту. Аспект перший. Значить, в сеансі в мене з'явився Алан Чумак. І я почала згадувати, що в радянські часи, коли був кольоровий телевізор, ми вечорами сиділи, може, в зимові вечори, а може, в осінні вечори. І мама запропонувала дивитись програму з Кашпіровським і Аланом Чумаком. І я тоді пам'ятаю, що всіх було, цих чаклунів ми вперше бачили, і несвідомо чи свідомо почали, коли дивилися цей телевізор разом з родиною, несвідомо бути співучасниками цього гіпнозу. Але ми не думали, що він може впливати на нас, на нашу свідомість, на нашу підсвідомість, що ми, віддаючи туди енергію в цей телевізор, стаємо його співучасниками. І зараз я, після того, як Вікторія сказала, що в моєму просторі знаходиться Алан Чумак, я навіть забула, що цей чаклун колись був в моєму житті. Ось, я згадала, що дійсно, сидячи там, я не думала, що він так вплине на мою підсвідомість. Але я, мабуть, йшла маминими програмами і так втягнулася, і також, мабуть, дивилася ці програми. Тому що в Радянському Союзі якісь нові програми, вони, знаєте, дуже цікавили людей, бо це було щось таке неопознаний предмет, наче якийсь такий літаючий, який прилетів до нас, що таке екзотерики, це якесь нове слово було для нас, таке цікаве. Ось, і всі думали, що воно нікому не шкодить. Але, бачите, коли ми почали з цим знайомитися і вже розбиратися над собою, над своїми вчинками, які ми робили, я так дивлюся, що цей клубок у мене відмотується назад, і оці чаклуни, вони також зіграли роль, але негативну роль в моєму житті. Може, я і по-іншому якось реалізувала в своєму житті, але ці програми наклалися в моїй підсвідомості, і я, мабуть, не те, що думаю, а так думаю, що вони мене потім повели по життю з цими насадженими гіпнотичними програмами. Тому що як творчі люди, творці свого простору, ми творили своє життя за своїм світоуявленням. Що ми уявляли, то ми й хотіли робити. А коли нав'язувались програми, то ми йшли, мабуть, програми були ведучі. Ось. А як я знаю вже з попередніх сеансів, які в мене були, що мама мене виховувала дуже зручною дитиною, вона віддавала всі кармічні, на мене навішала карму, і я була відомою
мамою. Мама мене вела своїми програмами. Ось, і я, може, я й не хотіла цього, але я пішла по цих програмах. І моє життя склалося зовсім в іншому руслі. Тому я хочу відмовитися від цих материнських програм, які мені вона насаждала з самого дитинства. Хочу відмінити, дивитися разом з нею Алана Чумака і Кашпіровського, дивуватися їхнім гіпнотичним таким миттєвим одужанням, проявам, да. Тому що, знаєте, як мама казала, віру, не вірю, а давайте зробимо там, заряжемо водичку, чи цей кремик заряжемо, а може він допоможе, не нашкодить. Розумієте як? Але ж ніхто не усвідомлював, що це програма, що це гіпноз. І я несвідомо, скажімо, цю гру почала грати разом з мамою. Я навіть дивилася, може, так же пригадую, що якщо в зимові вечори ми сиділи, то я там приїжджала до мами в гості, навіть тримала свого старшого сина на руках, годувала його і дивилася цього Кашпіровського чи Чумака. А я пам'ятаю, що так всі були здивовані в Радянському Союзі, бо це віщалось на всіх телеканалах перших, де він проводив операцію жінці Дальнього Сходу під гіпнозом, там їй не можна було анестезію робити. І всі ж були в захваті від цього, це ж транслювалося на все. І всюди люди ходили під цим, не знаю, впечатленням, як сказати, на українській. Враженням, да. Всі ж про це й говорили. А також я хочу відмінити, не сиджу я зі своєю родиною. Я включаю свого внутрішнього критика, який каже мені, що не дивись це не твоє, і воно тобі зовсім не потрібно. Я відміняю оці посиденьки, скажімо, з своєю мамою, з твоїм татом, з всіми, хто там в нас був в оточенні. Одну секундочку, я би хотіла уточнити. А уяви собі, що в тому часі, скажімо, ти була в тюрмі і заставляли дивитися Чумака і Кашпіровського, і у тебе не було жодного не сидіти і не дивитися, тому що, допустимо, там камера, стільчик, ліжко і телевізор. Чи був у тебе би шанс уникнути впливу Кашпіровського? Ні, думаю, що не було, тому що він віщав, і це не підсвідомості, розумієш, він гіпнозував, мабуть. А я ще перебирала мамини програми, розумієш, на себе. Вона ж на мене все перекинула. Зараз я тобі поясню. Да. До чого я веду? Я веду до того, що внутрішня свобода не залежить від зовнішніх обставин. Звичайно, що обставини дуже сильно на нас впливають, але якщо би ти мала внутрішнє знання або мала би знання, переконання, або мала би переконання, що це недобре, то якби ти там сиділа по 24 години в день і дивилася на цього Чумака, то все рівно би ніякого би впливу не було негативного. Я зрозуміла. Розумієш, статистика говорить, що 10% людей не отримують, їх неможливо зазомбувати, їх неможливо загіпнотизувати, тому що насправді це не Алан Чумак гіпнотизує, чи там цей, як його? Цей другий. Кашпіровський, так. Це людина самогіпнотизується сама. У нас був телевізор, і у нас бабульки приходили прямо сусіди, і вечорами сиділи і дивилися. Мама з того сміялася, ми того не дивилися, водичку не заряджали, того нічого не робили. Але кожен вечір у нас була Рабиня Ізаура, новини, як кінотеатр, і Кашпіровський. Кашпіровський. Ну так, Кашпіровський сама прізвище каже, сама за себе. Кашпіровський. Так, тому я хочу направити твою думку на те, що справа не в тому, що ти сиділа чи не сиділа, а справа в тому, що зараз потрібно, дивися, що відбувається.
внутрішнє знання було. Тому що наша чиста душа, вона чітко знає, що таке добро і що таке зло, що таке істина і що таке брехня. Але, значить, воно не дійшло, воно забито було ще в дитинстві, так? Тобто закрито, це знання було забито, закрито. Питання в тому, а що ж сталося? Чому воно, це моє внутрішнє знання, не проявилося на рівні свідомості? Тому що я пам'ятаю, як це відбувалося зі мною. Я чітко розуміла звідкись, що це неправильно. Моя сестра там... Внутрішній критик. Так, він у мене працював завжди. Я пам'ятаю, як моя сестра-близнючка, вона каже, я завагітніла від Кашпіровського, тому що вона там не могла завагітніти, їй там лікар сказав, професор, що в неї не буде дітей, і тут вона завагітніла, так? А я дивлюся на неї, так, пам'ятаю, дуже сильно в це не вникала, але я до того ось так. Тому, я зрозуміла твій посил. Тобто питання не в тому, де ти сиділа, бо ти могла там сидіти, сям сидіти. Справа не в сидінні, а справа в тому, ми для чого ці всі досвіди набуваємо. А для того, щоб цей досвід залишився з нами. Це розпізнавання правди і брехні, щоб воно було нашим таким стрижнем, і щоб воно йшло, це внутрішнє знання, як компас нас вело завжди. Ось це наша головна мета. Тому що не завжди ми можемо мати повну інформацію. Я пам'ятаю, я була підлітком, напевно, я тоді в інституті вчилась. І мене це питання взагалі ніяк не цікавило. Про гіпноз, про Кашпіровського, про Чумака. Але в мене було це внутрішнє знання, що це є зле. І я пам'ятаю, що для того, чому, я так думаю, що таке знання в мене було тому, що мене в сім'ї любили. Я не знаю чому. Я не можу це пояснити дуже швидко, як то кажеться, на двох пальцях. Чому це так? Бо у нас велика сім'я була, і в мене 4 сестри. Але я відчувала, до мене ставились по-особливому в сім'ї, в школі завжди. Мене не принижували, у мене не було якихось прозвиськ. Люди казали, що я особлива, вони мене любили. І я думаю, що це тому. Тато, мама і сестри на мене дивилися якось зовсім по-іншому. Я думаю, що власне любов оце дала мені змогу бути в гармонії сама з собою, своїм внутрішнім знанням. Ось як ти сказала, що мама була така аб'юзивна, і тому ти повинна зараз подивитися на цей ракурс, так? Чому був поломаний цей внутрішній критик? Ти могла там ходити, сидіти, дивитися, але цей внутрішній критик був зломаний. Зломаний, так. Так. Тобто тому що людина гармонійна тоді, коли її внутрішні цінності співпадають із цінностями Всесвіту. Тобто є вищі духовні цінності, так, це істина, життя і щастя. І наше внутрішнє розуміння цього, воно повинно співпадати. Тобто і внутрішнє, і зовнішнє. Тобто ми свідомо визнаємо, так, жити – це добре, вбивати когось – це зле. Тобто коли не тільки внутрішнє, тому що внутрішнє знання, воно то є у всіх. Так? Але людина потім себе починає гіпнотизувати і доказувати протилежні речі.
От. Тому налагодити роботу ось цього внутрішнього критика. Ти теперішнім розумом, тобто своєю свідомістю, можеш зайти в той момент і привнести свою свідомість в той момент, коли ти сиділа і не розуміла, для чого воно тобі, чи це є добре, чи це є зле. Таким чином відбувається оце чудо зцілення на сеансах регресії. Так, Вікторія, я це розумію з теперішньою я. А тоді в нашій, я тобі вже казала, родині, мама завжди нас водила не до лікаря, наприклад, а до знахарки, до бабки, викачували цілий, і це як було, знаєш, як захворів, значить треба туди сходити. І це нав'язувалось з дитинства, розумієш? І коли я, може, і слухала Кашпіровського, то я думала, що це якесь нове лікування, нове, знаєш, в мене навіть не було того критичного мислення, що це погано, тому що воно... звичайно, тому що мама – це авторитет. Для дитини мама – це авторитет. Зрозуміло ж. Але ти тепер можеш поміняти цей авторитет. Так я вже хочу змінити його. О, добре. Я не хочу ходити, я переб'ю, Віктор, я не хочу ходити програмами і стопами маминими, розумієш? Я маю свою свідомість, своє критичне мислення і свою думку на що мені треба робити, а що не треба робити. Але ж ти пам'ятаєш, що я виховувалась дуже удобною дівчинкою. Зручна дівчинка для мами. Так, для мами я була. Розумієш? Нічого, тепер для себе. Для себе, так. Тому ж кажу, що коли я не слухала себе, а йшла зраджувала себе, то я і маю те, що маю на цей час, розумієш, вже в дорослому віці. Треба все міняти. Так. Дитися ніколи не пізно, завжди є час. Ось, і в нас є цей час, коли я можу себе змінювати краще. Це такий аспект. Значить, я свій включаю внутрішній критик і хочу сказати, що я не ходжу маминими стопами, не перебираю мамини програми. І я можу сидіти, слухати телевізор, а не сприймати цю інформацію для себе, як вона для мене якась серйозна. Я її просто її відключила від себе. Вона для мене нічого не значить. Добре, другий аспект. Я пригадала, що мій перший чоловік, з яким ми жили, в нього на роботі дали квитки на авторську зустріч з Аланом Чумаком. Я пам'ятаю, що ми ходили в кінотеатр місцевий. Туди був просто не місцевий, а це був Дом культури. І ми туди ходили, так я пригадую, це мій чоловік перший, мама і я ходила на цю зустріч. І ми сиділи в такому, пригадую, сірому приміщенні, так було все темно там, і він розповідав там, якісь історії, щось розповідав. Ми слухали на цій авторській зустрічі. Хочу відмінити цю зустріч. Я не ходжу туди зі своїм чоловіком, не з мамою на цю зустріч авторську. Бо відміняю і все. Чумак для мене не авторитет, і своїм критичним мисленням включаю, що гіпноз і відьмак нічим не може мені допомогти. І підключати мені до яких енергій, які чужородні моєму, світлі моїй енергії, вони не потрібні. Так. Це другий аспект. Третій аспект. Про Ілью. Вже в одному із сеансів я відміняла знак цільнозора і віддавала йому його знак, його помічників, які він нав'язував, відмовлялася від його знаку. І ще раз хочу сказати, що я проявляю свою волю, божественну волю. Я не співпрацюю з чаклуном Мамаєвим Іллєю, і як творець я можу малювати його знак цільнозора, а зараз я передумала і не хочу його малювати. І відміняю свою божественну волю. Я проявляю дуже свою божественну волю, тому що в даній ситуації, в якій я знаходжуся, може я колись і малювала його, але цей будинок, де я залишила цей малюнок, попасти я не можу.
Ми не можемо його знайти, цей малюнок, звідки він віщає оті волни, які розповсюджуються, де він робить, цепляє мої із'яни, знаходить. Ось, і ну, я думаю, що ми вже скільки раз відміняли, може творець мені допоможе цей знак сильнозора просто знищити. Так, звичайно, треба забрати звідти твою енергію. Так, свою хочу забрати енергію. Так. Творчу енергію. Я прямо бачу. Той листочок десь він так полетів, він десь між якимись речами лежить. Так, Вікторія, тому що в цей час, коли почалася війна, в наш будинок заходило дуже багато людей. І винесли там і речі, і їжу брали, тому що ми дозволили ці людям, які знаходилися в цей час, ось, бо вони були голодні там. І ми сказали, де ключ лежить, щоб вони відкрили двері, і вони забирали те, що їм потрібно було. Ми сказали, що ми на них не будемо там в обіді. І вони брали те, що їм потрібно. Да, він може кудись, тому що я попросила свого чоловіка, щоб він вчора передивився, ще сьогодні дивився, але він не може знайти листочок. Я навіть попросила, щоб він мені прислав ті альбомчики, які там залишились, може на столі, може ще, може ми десь побачимо це. Але його не видно, бо там все перевернуто вверх ногами. Там треба прийти і все це прибрати, скажімо так. Ну, в попередньому сеансі воно вийшло, що це притягувалось, власне, на цей, на чумака. Так. На чумака, так. Тобто не буде чумака, не буде... І цього листочка. І цього листочка. Так. Ось, тому я ж хочу звільнитися, бо ми з сильнозором, я не дивлюсь його вже, не підписана, відписалася, і мені вже його YouTube не рекомендує. Він мені вже давно не з'являється. І так як ми сходимо з Іваном, навіть Іван мені не нагадує про якогось там чаклуна, відьмака і так далі. Ось, ми його не пригадуємо. Він не з вашої реальності. Так, да, він фантазер, ілюзіоніст, і він нам, його світ нам не цікавий зовсім. Він може і не бути в реаліях, розумієте? От, так що я від нього ще раз відмовляюся і прошу Творця свого, щоб він мені допоміг знешкодити цей знак. Угу. В твоєму просторі? В моєму просторі, так. Ну, це все так. Третє, це я вже хотіла сказати, що, я вже казала, що мій старший син Володимир зараз в лікарні лежить із сальмонельозом, болить живіт. Ось і цей сон мені приснився після того, як я включила цей процес про те, що ми вдвох з ним разом на фотографії. Ось, і було написано «род». Ну і цей сон, як ти підказала, що старший син, це мені зараз як чоловік, як головний мого роду. Ну, він не як чоловік, але він підсвідомо виконує роль чоловіка. Роль чоловіка. Тому що роль чоловіка для жінки – це захисник. Тобто, то він виконує зараз роль захисника. Я хочу передати йому скоріше, щоб він одужав, щоб його всі органи, які були зачеплені. Відпусти його. Відпустити. Хто у тебе захисник? Творець мій. Так, він чоловік і захисник. Так, у мене є творець. Самостійна, самодостатня людина, яка знаєш про всесвіт, як він влаштований, хто насправді нас захищає. Ми самі себе захищаємо тоді, коли дотримуємося конів всесвіту, коли ми в гармонії із своїм вищим світлим «я». Так, Вікторія. Це у нас третій аспект. Іван хворів ось 2 місяці, хворіє теж. Болить живіт, жива, жизнь. Теж хочу своєму синочку Іванові скорішого одужання. Ось. Так, що у нас ще? Хочу, я ще згадала, що я ходила з мамою, вона мене просила, теж ось така, скажімо, якась у нас там є у місті пустинь, куди я записувала свого батька покійного, щоб з нього вигнали дьявола, екзорцизм. От я хочу це теж відмітити. І воно мені пригадалось чомусь, не знаю.
Бо я їздила із своїм старшим сином, записувала цього мого тата, бо я казала, що в нього були погані відносини, тато запив, і мама мене попросила, щоб я з'їздила в цей монастир чи щось там, записала його, і ми його возили на оце, що з нього виганяли духи. Може, теж щось таке, є зацепки якісь. Бо знову ж, я ходила по всім тим маминим програмам, які мама мені ціпляла. Бо я була дуже слухняною донькою і виконувала всі її прохання. Відміняю, включаю свого внутрішнього критика, не роблю цього більше. Так що хочу, знаєте, запитати, ось у мене 3 синів, і 2 синів, вони постійно сваряться. Подивіться в ефірному просторі, чого вони сваряться, які програми є. Може, я передала якісь програми від себе, від свого роду, які вони їх теж мають, і тому в них вони не можуть домовитись програми з програмами домовитися. Оце це мене цікавить. І хочу, щоб мої сини, молодшого сина Івана, сприймали як повноцінного члена мого божественного роду. Що він, як ти кажеш, Вікторія, повноприводний хлопець. І що йому зробити? Що їм зробити? Постукати по голові? Ні, щоб вони... Щоб вони там змінили свої відношення. А як це зробити, Вікторія? Розумієш, вони так сваряться, наче, знаєш, я наче все роблю, тому що я відштовхуюсь від себе. А хто що свариться? Я міняю себе. Вони не сприймають Івана, вони кажуть, що він ніколи не буде здоровим, розумієш? Вони не можуть домовитись, бо Вова Володимир, він хоче бути, знаєш, як, він заміняє, як ти сказала, чоловіка старшого. А чому він заміняє чоловіка для тебе? А ось чогось він так бере свою таку відповідальність, і він всіх повчає нас. Він каже, що я не так роблю, куди я там, він не чує мене, він хоче командувати. А коли він почує тебе? Я себе змінюю. І хочу, коли я міняюсь, то я думаю, що і міняються і вони. Але я бачу, що цього не відбувається якось. Коли ти відношення сама до себе поміняєш, тоді коли ти перестанеш, звичайно, тому що ти їм передала оцю роль. Тобто ти їм показуєш, що вони головніші, що вони мають право нібито вказувати тобі, хто насправді тут господар в цій ситуації. Так. Я дозволила. Я просто вже думала, я ж міняю себе, міняю себе і працюю над собою. Угу. Ну, добре. Так, а що треба зробити мені зараз? Так я питаюся, а що ти їм можеш зробити? А що ти хочеш, щоб я їм зробила? Просто, які програми можу, знаєш, я їм передала. От я від своєї мами отримала, а від мене ж теж прийшли програми до них. Звичайно. Оці я хочу програми відмінити їх. Так, а що таке програми? Що таке програми? Програми це те, що програми це... Дивися, це дуже складне питання, я перепрошую, не хочу, щоб ти зараз мучилась і відповідала, тому що там багато чого вміщає в себе це поняття, так? Скажімо так, є несвідомі, підсвідомі програми, є програми, які передаються, наприклад, програма «Дихати». Програма, яка підтримує дихання. Ми ж не кажемо, зараз м'язи розслабляться, я видихну, чи навпаки. Ми цього не робимо. Підсвідомість сама. Тобто підсвідомість наша має певний комплект програм для життєзабезпечення. Програми, які нам допомагають розпізнавати зло, тобто і добро. Тобто є програми, які підтримують нашу фізіологію, є програми, які забезпечують наші духовні процеси, є програми, які забезпечують наші мислительні процеси, душевні, тобто які обслуговують наші почуття і так далі. Так. А є ще інші програми, ми називаємо їх програмами, але вони йдуть не із середини, а навпаки йдуть всередину. Це після нашого втілення наша свідомість вирішує, що таке добре для нас, а що таке зле.
І ось ці програми, це наші переконання, вони можуть або гармонізуватися із нашими внутрішніми програмами, а можуть іти в протиріччя. Тому що наші внутрішні програми, вони співпадають із нашим, скажімо так, первотворцем, із конами, з вищими конами Всесвіту. Тобто це є наша світла частина, так? Вона йде із середини. Але є ще переконання, які кожен день ми себе в чомусь переконуємо. Я вибираю те, тому що воно добре для мене. А пройшло 10 років, а воно нічого не добре. Да, воно не так. А воно не так. І воно хибне, і ми тоді переробляємо все. Чим ми займаємося зараз тут? Що ми робимо? Ми змінюємо своє ставлення до істини і до омани, скажімо так, до брехні. Ми пройшли якийсь певний період життя, і наш досвід показує, що те, що я вважала колись добрим, насправді для мене зле. Чому? Ну, бо тому що я ось бачу такі прояви, так? Так, да. Але десь там, на ефірному плані, тобто в нашій душі залишилися оці ініціації, так названі, або контракти, як ми кажемо. Тобто ми чомусь прийняли це рішення, так? Під тиском. Тобто можна сказати, що це рішення було неправомірне. Тому що наше внутрішнє знання нам підказувало, дорогенька, це не добре, те, що ти вирішила, що це добре. Це навпаки зле. Так? Тобто наша підсвідомість завжди нам підказує. І ми це знаємо, як підказує. Ну, допустимо, людина хоче щось вкрасти, або якесь зло зробити, якусь шкоду комусь, і на початку вона відчуває сумління. Як їй говорить, ця тривога, це сумління, їй говорить про це. Але якщо це робити багато разів, то потім людина починає думати, так це класно. Ну, це класно напасти на іншу країну, награбувати там унітазів і всього такого. Це дуже добре. Це ж який прибуток до мене йде. Тобто ось так я читаю коментарі, я це бачу, так? Чому так сталося? Тому що десь там один раз, другий, п'ятий, десятий людина перейшла через себе. От питання в тому, як ці програми знищуються. Вони знищуються тільки тоді, коли людина сама починає розуміти, на що вона погодилася, так? В чому питання цієї торгівлі? Тому що постійно йде торгівля. Я буду зручною для мами, я буду підлаштовуватися, буду себе задавляти. Чому? Бо я не хочу гніву маминого. Тобто я отримаю такий тимчасовий мир, але віддам своє щось, так? Свій супротив. Я не згідна з цим, але скажу мамі, що згідна. Чому? Ну, бо мені потрібен тимчасовий мир із мамою, так? Бо я не хочу... Розумієш? Тобто, постійно відбувається ось ця торгівля. Так. І Єр започаткував цю торгівлю, як написано в Біблії, ось цей Сатанаїл, Люцифер, так? Бо він постійно торгувався. А що мені буде, як я людей там на свою сторону? На важелях зважував. Так, він зважував, так? Що буде. Він одного не врахував, що буде смерть. Так? Смерті не було, ніхто її не бачив. І він думав, що йому це вдасться. Не вдалося, тому що кони Всесвіту працюють як годинник. Їх обманути неможливо. І ми не можемо свою внутрішню сутність обманути ніяким чином. От тому сказати, що я хочу взяти всі програми, ось так гамбузом, в оберемок, і всі знищити, я би теж так хотіла.
Але, на жаль, так не відбувається. Ну, але трошки, якщо я змінююсь то я хочу, щоб Але, вони так, змінювалися. але дивися, це може бути нашим бажанням, так? Так, Це є да. наше бажання, це наша ціль, це є прекрасно. Чому? Тому що коли є ціль, то наша підсвідомість іде в цьому напрямку і підкидає нам підказки. А ось іще з цим треба справитися, а ось іще з цим треба справитися, ось іще з цим треба справитись. Тобто те, до чого ти готова. Так. Але, Вікторія, я цього хочу, я писала, ми в зошиті, я собі цілі, то я пишу, що цільна родина, ми не сваримося, ми не з'ясовуємо відносини, ми просто одне ціле. Я от про це мрію дуже. Ну, я сподіваюся, що ти не пишеш, ми не сваримося. Ні, Що не ти сваримося, пишеш? я просто там, може, і інакше пишу, я просто про дружню родину пишу. Про дружню родину пишу. Що ми зустрічаємося дружньою родиною, немає якихось там у нас суперечок, розмов таких. Ну, Вікторія має на увазі, що частку не можна використовувати, бо підсвідомість... не можна, я це не пишу, я знаю це. Тому там, де немає, теж не можна треба навпаки, бо де наші ці слова, вони мають дієслова, які характеризують дію, вони відразу прив'язують нашу увагу, а наша увага – це енергія, ось туди. Якщо ми говоримо про позитивні речі, наша енергія знаходиться там. Так, да, Вікторія. Ну, я для себе бажаю собі добра, гармонії, процвітання, вічної молодості, краси, здоров'я. І не тільки для себе, а для оточуючих мене людей. А що від нашого сеансу хочеш сьогодні? Ну, сьогодні хочу відмінити ці програми, звільнитися, включити свого внутрішнього критика. Звільнитися від чого? Від програм антисвіту, які мені нав'язують цю зустріч з чумаками, з Кашпіровськими, виконати свою місію, якщо там потрібно, звільнити людей, які там зацепилися разом, може, в егрегорі. А чому це важливо для тебе? Ну, тому що коли приходить сеанс, Вікторія, то коли звільняється, то я теж звільняюсь, я оновлююсь після сеансу, я наповнююся іншими енергіями, я відчуваю радість, позитива, енергіями Всесвіту і Першотворця, це ж високі вібрації, Вікторія. А як ти знаєш, що це високі вібрації? А тому що я завжди посміхнена, задоволена життям, у мене все таке, знаєте, я відчуваю себе гармонійною, розумієте? У мене нема таких, от як раніше було, якісь перепади в настрою, там іще. Я чувствую в себе, в такому ключі, розумієте? Мені кажуть, що ти посміхаєшся, тобі чого весело? Я думаю, так у мене ж високі вібрації, я з собою в гармонії, розумієте? А це ж, що всередині, то і зовні. Тобто ти по цьому будеш знати, що результат від сеансу досягнуто? Ну, не знаю, я ще можу якісь дії будуть відбуватися, може щось навколо мене змінюється, міняються люди, ще щось міняється, ситуації міняються. Ти ж розумієш, все відбувається, поміняється енергія, якщо я відмовляюся. Так, звичайно. Але ми повинні робити різницю. У нас є цілі на життя, на 5 років, на 10 років, на 1 день. Є ціль на конкретний ось цей час, коли ми будемо проводити сеанс. Тобто сеанс завершиться. Як ти будеш знати, що твоя ціль досягнута? Ціль до нашого сеансу. В ефірному пространстві попрацюю разом з вами. Ти це побачиш, потрогаєш. Я це відчую. Як ти це відчуєш? Що ти відчуєш? Є наповнення якесь організм, він реагує на це все, що відбувається в ефірному просторі. Він не просто так, знаєте, безмовно і нічого не відчуває. Він відчуває якісь мурахи по тілу, якісь зміни. Просто це не можна пояснити. Тобто ти відчуєш. Я хочу це почути. Тобто ти відчуєш. Я відчуваю, я відчую. Тому що
У нас є ціль до всього, так? Якщо в мене Так. температура, я вип'ю таблетку, температура через 10 хвилин впала, то я бачу, що ця таблетка працює. Да. Ну, а Так? сеанс теж може спрацювати, тому що Під час сеансу це те саме, тобто ти повинна розуміти, ну, бачити свій результат. То я хочу уточнити, як ти будеш знати, що результат досягнуто? на фізиці Ну, ти вже відповіла, я просто уточняю. Ти вже відповіла, я відчую це. чують, Бо це да. питання ось Є Оля тобі задасть після сеансу, наприклад, і скаже, енергії, Вікторія, скаже, енергії якісь. Людочка, а ти досягла своєї цілі? Вона ж тебе запитається, ми для чого тут зібралися? Для того, щоб Да. твоя ціль була досягнута? Так, Угу. Тоді я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся, увійдеш в ефірний простір. 3. 2. 1. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло люди. Люда. 1, 2, 3. Я її бачу, вона до правої руки ніби хоче скинути такий як мотузок, як мотузка така закручена, чорна, і вона її хоче скинути. Рука та якби виходить за межі енергосфери. Так, це вона. Да. Считай її, Фердинка. Так, це Люда, я бачу її обличчя. Спитай у неї дозвіл попрацювати з нею і для неї. Вона дає дозвіл і показує, що ця мотузка, вона якось висить окремо і тільки тримається десь біля правої ноги, нижче правої ноги, на такому прозора така ниточка тягнеться в сектор інтерферентів, і показує на сектор магії біля лівої ноги. Там такий якийсь чоловічок маленький бігає. Угу. Це йому належить ця мотузка. Так. Угу. Тоді я наказую йому відповідати, хто він такий. Він каже, я Кашпіровський. Угу. І що він робить у просторі люди? Він каже, що він зав'язує егрегор гіпнотизму. Для чого? Він каже, що вона мусить бути його. Ось я бачу його лице і бачу його. Чому вона мусить бути його? Він показує ось такі рухи, ніби хоче, і я чую, заграбастити, то заграбувати. Вікторія, коли він вперше з'явився у просторі люди? Я бачу немовля, малесеньку дитину. Вона закричала і підключка в пупок іде. Угу. Мама її народила. Підключка коли з'явилася? Ну, треба розуміти, що Кашпіровський – це носій цього духа, цієї енергії. А зараз я подивлюся, що це за... Так, ось у вигляді такого шнурочка ця підключка. А хто тоді?
Вона щитується, ця енергія, як блуд, духовний блуд. Угу. Коли ця енергія вперше з'явилась у просторі людей? Ну, ось коли вона народилася і коли роблять якісь маніпуляції з її пупком. Угу. А на що це притягнулося? Чому вона дозволила, щоб це трапилось? Я бачу її, вона знаходиться в такому, як в кулі, прозорій, вода, води відходять. То ця плацента. Не плацента, а цей, мені йде як пузир. В цьому пузирі вона знаходиться і тікає вода. І вона боїться. У неї страх. І я бачу, що я зараз питаюся, чому вона боїться. Я чую, що вона не отримала захист. Я бачу, що під час пологів ніби мама сама по собі, а вона сама по собі. Вона просто дивиться, як тікає вода, і як сплющується цей пузир. І знову я чую страх. І ось ця енергія страху буквально отак, як закриває її в ментальній карті, де вхід, де зв'язок з первотворцем і з вищим я. А там же ж ментально в цьому напрямку і майбутнє. І там з'являється ось ця енергія страху. Угу. Вона боїться за своє життя, і відразу мені прийшла аналогія, коли я родила третю дитинку свою, доцю, то там в передпологовій були картинки, і там було написано, що з дитиною треба розмовляти, допомагати їй. Тобто я це робила, і пологи пройшли надзвичайно швидко і легко, і без шкоди для дитини і для мене. Коли я підтримувала свою дитину духовно, тут я бачу, що мама якби сама по собі, а дитина сама по собі. Угу. І ось цей страх за життя, воно щитується колдовство, я чую. Що це за колдовство, Вікторія, подивись? Це виглядає так, ніби така ступка, в якій товчуть якусь траву і підвішується в секторі прийняття рішень. Я чую, що на підсвідомому рівні Люда вирішила жити по-новому. Там присутня така синя енергія. Це як НЛП-програмування. Іде від матері. Мати знаходиться в секторі магії по відношенню до неї. Так, зараз я поки говорила, вже пропустила, щось вона казала. Повернись. Я зараз питаюся у Люди, що означає жити по-новому. І вона подивилася на, я чую, сектор первобуття. Там, де сектор місії, з правої сторони. І занурюється, як в колодязь такий, ножками вниз. Вона каже, що вона не хоче сперечатися з мамою. А від матері йде такий голос до неї. Такий бу-бу-бу-бу-бу, вона чує його скрізь воду. Вікторія, а подивись цю ступку, магію. Хто Так. власник цієї ступки?
Звучить Галина, мати. Угу. На людському рівні, на втіленому, а на духовному, тонкому плані я чую, це енергія розбрату. І відразу бачу, як в цій ступці такі стоять, я чую рід. Такі світлі душі, вони так от стоять, як ідоли, отак стоять. А вона ось так крутить, як м'ясорубка. І вони чорніють, і так за цим пестиком, який всередині, заходять вниз, закручуються і утворюється, власне, ось ця мотузка. Закручені ці частини, скажімо так, волокна. Вікторія, а Галина бачить, що вона робить? Вона це робить свідомо? Галина? Да. Ну, ти кажеш, що ця Ні, це ступка – це… її програми. Це не вона, це її, скажімо так, субособистість темна. Так, тобто, я зараз подивлюся, її сяюча частина, вона виглядає як така зірочка, яка так спалахує і гасне, і так літає, якось без орієнтиру. Тобто вона так собі десь блукає в цих всіх енергіях, щитується в хаосі. Давай передамо їм інформацію. Так, я передаю їй інформацію, і я бачу, що в цій ступці, з цієї ступки виходить маленька дитина, ось ця Люда. І відривається ця пуповинка, і я чую слова люди. Зараз не ті слова, які мати говорила, бубніла якісь слова, я чую забобони, ось вона що бубніла. Так, а вона чує слова своїх аспектів. Мати забобони. Тобто, коли дитина народилася, мати чи то якась молитва була, чи то якийсь ритуал, і тому вона так, ця підключка утворилася. Вікторія, передай Люді, що її свідомість відмовляється ходити стопами матері, приймати від неї програми, карму. Зараз все засяяло світлом, і я бачу, як ця мотузка в цю ступку ходить, а Люда піднімається, я їй передаю, щоб вона зараз наказувала тим витокам, звідки йде, як то сказати, істочник. Із джерело. Ось. Нехай джерело тих темних енергій, магічних, забирає. І я бачу, як воно роз'єдналося, як язик змії. Біля лівої ноги ось виходить ця темна енергія, як язик змії. З неї, із Люди виходить ось так, роздвоєний надвоє. Ось чому у зміюки язик надвоє роздвоєний. Одна частина – це як портал в магію, сектор магії, там, де проявлені люди зраджують один одного несвідомо. І другий – це під'єднаний канал до духовних сутностей, до енергій, які не є в нашому вимірі. Тобто до тих, я чую, до викривленої інформації,
і до джерела духовних сутностей, маніпуляцій свідомістю. Тобто маніпулюють свідомістю, власне, ось ці духовні безтілесні сутності, а також енергії, а Всесвіт живий, енергії живі, тому вони приймають образ, різні образи. Так. Це виходить, а Люда піднімається догори, її енергосфера стає велика, правильної круглої форми, сяє і прозора. І я бачу, як її рука, яка була ніби за межами її енергосфери, втягується всередину. І я бачу, як уже всередині вона відриває цю пуповину. І я їй передаю, щоб вона звільнила себе і свій божественний рід від цього чужородного роду і наповнила себе, свій власний простір і простір її сім'ї, її роду божественними енергіями. І тут я бачу, проявляється цей Кашпіровський, і в нього основна дія – це як чорною рукою так ляп по обличчю, по очам. Це теж відходить, і бачу, як Люда виходить із сектора, її втрачена енергія, її втрачена частина душі, виходить із сектора інтерферентів, із цього егрегору гіпнотизму, бере стільчик, на якому вона сиділа, і викидає його в той егрегор, звідки вона вийшла, в той портал, а сама піднімається догори, і бачу, що на тому стільчику ось як ніби піка така, яка з'єднала нижній портал. Вона проникла як догори по енергетичному каналу, по хребту догори в мозок. А мозок як всесвіт, як галактика, як всесвіт. Я передаю Людмилі, щоб вона зараз звільнила повністю свій розум від прив'язок до магічних ритуалів. І вона каже, я тата не записую. Все дуже швидко відбувається. Так, тобто підсвідомістю все дуже гарно в неї працює. І чую ось це булькання води, як ніби у унітаз спустили воду. Цей портал закривається, і Людмила піднімається до гори, і я бачу в неї крила, і вона починає співати. Тобто йде мелодія від її енергосфери. Дуже цікаво. Вікторія, подивись, у правій руці не залишилась мотузка закручена? Люди. Ні, не залишилася, але я зараз подивлюся, бо вона мені якось ось так показує. І тут такий, щось як булечка така, зараз я подивлюся. Там я щитую зародок. Ось, власне, ось тут. Зародок. Я бачу, що до цього таке, як внутрішньоутробна дитиночка маленька, але бачу, що від цієї дитинки тягнеться такий шлейф прозорий, сірувато прозорий, і з'єднує сектор магії і сектор інтерферентів. Ось так. І хтось бігає в секторі магії туди-сюди і щось ховає. В довгому плащі і шляпа така, як у чаклуна гостра, маленький колдун. Я наказую йому. Да. Що він робить у просторі люди? Що він ховає? Так, сяючи щось ховає.
А Люда так Приказували. дивиться туди прямо. Я чую еталон доброти. Як така велика копійочка, сяюча, а він це намагається прикрити своїм чорним плащем. Щитується еталон доброти, еталон гуманності. Так, кому належить цей Власник. еталон? Він йде ось туди. То я чую, що це якість людської душі, а у люди таке ім'я, Люда, людина. Мгм. І це та енергія, яка була втрачена. Пам'ятаєш, я казала, що цей страх зайняв місце у віртуальній реальності або в ефірному просторі, яке займає як вхід до вищого я, до проявів вищої духовної складової людини. То ось це він ховає, тому що ця енергія, її рідна, була втрачена, ось цей еталон. І чому він у нього? А він його так на зуб, як золото випробовують. Так він його тримає, на зуб пробує. Коли воно у нього з'явилось, цей еталон? Він каже, іде інформація, що коли він послав своїх, каже, гончих. А що відбувалося у цей момент на фізиці? Так. Бачиш, що зараз, одну секундочку, на рівні підсвідомості таке враження, що така чорна павутина з такими якимись як собаками, якісь такі звірі нападають на, як портал ніби відкрився в секторі інтерферентів, і нападають на Люду. А Люда в той час на рівні фізики сидить і малює такий кружок. Власне, кружечок малює, а воно щитується як тщеславіє. Зараз я спитаюся, що вона робить. А вона каже, що вона призиває демонів. Навіщо? Вона показує в тому часі на цю мотузку, так, на цю прив'язку в пупок, яка була, і каже, що їй цього мало. Я питаюся, чому їй цього мало? А вона каже, що вона не може побачити. Дивись, як цікаво. Коли ось ці демони на неї напали, коли вона малювала цей символ Цільнозора, демони напали і потягнули її вниз енергетично. Коли вони її потягнули, то в цей же самий момент включилась її, так і щитується, божественна воля, і її вище я, яке зв'язане із всіма втраченими часточками нашої енергії, внімання, нашої уваги, то це як той принцип, чим більша дія, тим більша протидія. Угу. І починається вона ніби ангел, який починає кричати і давати знаки. Буквально ніби тормошить її і будить. До цього моменту Людмила ніби спала, а власне це
Так, я чую інтуїція, поклик інтуїції, і вона показує, що там буквально як відкритий портал, ніби десь така чорна, в секторі інтерферентів відкрита така чорна, знаєш, як каналізація, такий люк. Мгм. Він привідкритий. І хто, Він, так. хто власник цього люку? Ось цей колдун, який там ходить, цей чаклун з цією копієчкою. Ось ця кришка, покришка ось ця кругла, це йому належить. Угу. Це те, що у люди з'явилося на заміну тої її божественної частини. Це як проекція. Одна частина ось там, коли з'явилася при її народженні, друга як підсилена ось біля правої ноги в секторі інтерферентів. Угу. І, звичайно, що є оця трійця, оця так названа, так? Звичайно, що без дії людини на фізиці демони не можуть проникнути в наш простір і без нашого ж дозволу. Тобто своїми діями я бачу, що Люда дозволила цьому зраднику людської душі, ну, зрадником появляється кожен той, хто зраджує брехнею чи чимось неправильним, коли людина, навіть і мама чи тато, кожна людина, яка суперечить, тобто її дії суперечать конам Всесвіту, то ця людина стає як зрадником людини. Мгм. Вікторія, а чи є якийсь контракт у люди з цим колдуном? Я не бачу, щоб був якийсь контракт. Так. Вона теж не може знайти його. Який контракт може бути у насильника? Тобто у насильника скоріш за все, що немає контракту, бо він притягнувся так, я бачу це, він притягнувся на, власне, уже її первинний той контракт, який вона прийняла, коли народилася, і коли вона прийняла цю мотузочку від матері, так, цю прив'язку до матері, фактично не до матері, скажімо так, не до її світлої частини, а до її ось цієї темної другої частини. А так як Людмила відмовилася від неї, то вона зараз може просто наказати цьому Іллі віддати її часточку енергії і наказувати йому, тому що він вторгся в її простір, він порушив її простір, порушив кони Всесвіту і мусить своїми ж руками все забрати разом з крючками і зачіпками, і хай отримує карму. А вона має право зробити в її просторі з ним все, що вона хоче. І що відбувається? Я бачу, що вона піднімається догори, і від неї буквально таке слово негарне, але я його скажу. Відлуплюється. Ось так от прям її шар такий піднімається догори, а буквально чую, так якби, знаєш, як від яйця шкаралупку знімати. Я чую такий звук, і таке, як дерево чорне, як коріння таке, дерево догори ногами. Таке коріння сповзає з її
енергопростору. І бачу, як її вище я в цей момент як заспокоїлось, бо вона була дуже тривожна. Я передаю Люді, щоб вона зараз очистила весь її простір, і я бачу, як вона ніби викручує, і викручується разом той холодильник, де лежав цей знак. І він так по центру, цей листок згинається, і я бачу, як вона забирає цю енергію, і ця так звана копійочка із рук цього шпигуна, колдуна, чаклуна, до неї повертається, і чую такий звук, і ця чорна енергія, ця покришка і цей страх, все уходить в портал. Я Люді передаю, щоб вона стерла з усіх інформаційних полів будь-яку присутність її в низьковібраційному просторі, і хай забороняє будь-кому втручатися в її життєвий простір і в простір її божественного роду. І таке враження, ніби вона, знову бачу, як ожила, ніби це є ця кулька, оцей мішечок, в якому народжувалась дитинка, він зараз ніби знову з'являється. Чомусь, зараз я спитаюся, і розривається під дією світла внутрішнього. І вона, іде інформація, я жива, і я бачу, як в тому моменті, коли вона народилася і втратила свою божественну енергію, вона її повертає назад і наповнюється світлом, і все починає сяяти навкруги. Вона мені демонструє крила, показує спину, і бачу, як зі спини якийсь прилад такий, як імплант, який захопив ось так два крила, він стягується, а на крилах, на живих крилах ніби були такі пластикові штучні крила, які утримували ось так. Нібито, знаєш, як ніж, є ножі з такими кришечками. Мгм. Ножни по-російськи, не знаю, як по-українськи називається. Мгм. Ось, це уходить, а Людмила піднімається догори, я передаю їй, щоб вона звільнялася від всього чужородного і від всіх чужорідних енергій і прив'язок. Хай вона звільняє весь свій життєвий простір, і бачу, як вона забирає, повернулася, і із сектору інтерферентів побачила обличчя Івана, її сина. І вона його ось так бере, а з його обличчя ось так ніби хтось зацепив чорною рукою і стягує енергію я чую, з живого. І ця лапа тягнеться в сектор магії. Я наказую проявитися того, хто Знову знаходиться в цих просторах. з'являється, я чую, бабця, чомусь Ганна іде. Мгм. І знову вона сидить і так з тою ступкою колотить. І я бачу, як із тої ступки ті люди, що стояли, як це душі роду, вони виходять звідти. І ось душа Івана. Я передаю Івану, що він божественна чиста душа, і він зараз може від'єднатися від проклять магії і
підніматися в енергетичному просторі, бо я бачу, що Люда, він знаходиться в енергопросторі Люди. І він ось так займає його місце, там, де діти мають бути, і вони разом піднімаються до гори. А 2 інші сини? Ну, вони дорослі, вони не в її енергосфері. Я передаю Люді, щоб вона допомогла своєму Іванкові повністю забрати всю його божественну енергію і відновити його ефірне ДНК, відновити його здоров'я на рівні фізики. Я бачу, що прийде час, і з нього ось ця енергія сходить. Я передаю Люді, що вона з своїм сином Іванком зайшли в той час, коли Іванко повністю одужує, і хай він зараз разом з нею виправить його ДНК. Я бачу, що цей недуг, це Дауна, це модифікація, генна модифікація, і вона пов'язана з прокляттям роду, з чаклунством. Я бачу, що там знаходиться, передаю Людмилі, Людмила просто відсікає ніби мечем в енергетичному просторі себе від того, воно щитується дерев'яний рід. А чому він дерев'яний? Чому дерев'яний? Я чую прокляття смерті. Я бачу такі дерев'яні дивні хрести, і люди б'ють могили такі, гроби дерев'яні і дерев'яні хрести. Я чую прокляття роду. Люда від цього від'єдналася? Її енергія знаходиться, я бачу, енергія роду знаходиться в низьких. Це такий егрегор тут, такого сіруватого кольору. Оце той шлейф, що я бачила. Але ще нижче знаходиться сяюча енергія. Вона в рабстві. Так, хтось там є. Виглядає, як я чую дух роду. Угу. І коли цей дух роду у рабство потрапив? Так, а цікаво, хто це такий? Я бачу її обличчя, Люди обличчя. І я побачила, у неї є такі на обличчі, як якісь прищики чи щось таке, бородавочки. І це нагадування про смерть, нагадування про... Я чую вірусну причину смерті. Я бачу, що там як ніби велика копійочка така лежить, сяюча енергія, там лице люди, а по ній ніби ходить по цій копійці великій, ходить як якийсь привид, якась енергія літає так. Що зараз це за енергія? Вона щитується як дух роду. І хто власник цієї енергії? Ось ця втрачена її душа. Угу. Я спитаюся зараз, чи вона у основі роду знаходиться. Так, вона каже так, і показує, що ще нижче, каже, там мій батько.
І показує, там мій, каже, батько, там мої сини. І показує в сектор інтерферентів. Мгм. О, я їй передаю інформацію про наш сеанс і про аспекти люди, і буквально знову чую її бажання звільнити її рід. Так, зараз я подивлюся, що таке дух роду. Мені це дуже цікаво. Це як програма, це така енергоцінна, енергетично-інформаційна субстанція. Це не жива людина, але вона як жива, тому що, але іде вже декілька разів, я почула тут і зараз, рішення тут і зараз. Яке рішення? Очистити рід. Або, ось воно що. Тобто її теперішнє рішення звільнити її рід, тобто звільнить вона рід тоді, коли звільнить себе від прив'язок до темного роду. Я зараз хочу подивитися, що вона, коли вона потрапила туди. Дивись, Вона коли каже, що вперше. вона каже, мій рід в небезпеці, в пастці. В якій пастці її рід? Так, і ще нижче знаходиться вона як вхід, як оці, знаєш, як дверцята, а від неї ще нижче йде. Так, хто її утримує, кому належить ця пастка? Ти туди не занурюйся, а просто дивись. Я просто считаю, хто господар цієї пастки. Воно щитується 5. Така, я бачу, така пішла, як закручена енергія, яка всередину туди закрутила, то як лавина іде і так все завертає під себе. Ось так. Я зараз скрізь те все считаю, що всередині знаходиться. Я там чую, бачу такий простір, ніби стіл. А навколо стола ходять такі ось довгі істоти, як душі. Це ті, яких я бачила, що колотила ось ця Галина. І я чую рада директорів. Що це означає? Я зараз я чую, що це душі предків, які потрапили в пітьму, в пастку, і вони там радяться і кажуть, що треба послати люду. Для чого? Зараз одну секундочку. Зараз я бачу, що цей стіл – це насправді як колиска, над якою вони ходять. І бачу, що в колисці маленька дитинка лежить. А у дитинки ось ця підключка зчитується до черева, пуповина до пупка, яка тягнеться в нижній портал. І там така енергія ніби відсмоктує енергію. А ця дитина – це Люда. Вони кажуть на неї Людочка. Угу. І що це за енергія? Котра саме? Яка до пупка приєднана у люди? Це той самий під'єднання до того егрегору, до якого магічно, до якого з якими вже працювали. А це ще на більш глибокому рівні, ще один з проявів реальності.
І я Коли? питаюся, треба поговорити. Один із цих, це такий дідусь з бородою, його Василь звати. Мгм. А ще один така бабця круглолиця. І ще хтось третій. Вікторія, запитай, як вони потрапили в пітьму? А той хтось, якийсь дядько Іван. Як вони потрапили в пітьму? Зараз я подивлюся, хто там іще нижче лежить. Чия душа. Вона виглядає, ніби вона зависла. Вона виглядає, ніби вона зависла в просторі. Ось так. Знаєш, якби людину повісили, наприклад, підтягнули за спину, шкірку. за шкірку, там, де спина, ну, де талія, скажімо так. І ось Чия вона це так. душа? Зараз я подивлюся. Це люди, душа. Мгм. Вона чітко, бачу, прив'язана через оці всі простори, які ми розглядали. Іде ось така ось просто до її вищого я, там, де сяєво, де сяє світло. Зараз я подивлюся, чи по якому контракту вона прийшла, чи має вона які. Зараз я подивлюся, спитаюся, чому вона так висить там. Я бачу, що вона там на спині як крючок має. І я чомусь на неї так зробила. Знаєш, як водою бризкають. Мгм. До тями, да, привести? Та. І вона раз і ожила, і встала, стоїть на колінах і дивиться на той чорний крючок. Я кажу, чи пам'ятає вона той час, коли вона встала на коліна, коли вона потрапила на цей гачок? А вона каже, що вона пам'ятає нашу умову. Яку мову? Так, а від цього простору ще нижче, як ось вона дістає із того порталу, де їй тягнеться її сяюча енергія серед цього всього болота, витягує такий, як листок, якийсь величезний. Він як екран світиться, просто як екран. Це книжка така, і вона гортає цю книгу. І в цій книзі вона знайшла точку чорну. Від цієї чорної точки тягнеться підключка в сектор магії, ще нижче йде, і там такий егрегор, виглядає як шлунок. І в тому шлунку щось є. Що там в тому шлунку? Воно щитується зрада нації. Що це означає? Не знаю, воно ну, я бачу, як ніби перебігти, перебіжництво, колаборація з ворогом, відмова від себе. Як це стосується люди? Вона каже, що вона впала в нижні світи, щоб проторити дорогу до сяючого майбутнього. Ну, не дуже зрозуміла, як це пов'язано. Угу. А дорогу для кого? Вона показує як такий шнурок, сяючий шнурок, зав'язаний як в бант. І вона його розв'язує.
І розв'язуються ось ці всі події, оці всі слої, які ми розглядали, вони один за одним ось так розсипаються. Тільки не зрозуміло, коли вона потрапила на цей гачок вперше. Дивись, Вона, коли вона вперше потрапила на цей гачок. Що відбувалось на фізиці або в ефірному просторі. я чую потоп. І знову я бачу ось цей образ, як хвиля іде і ось так все перемелює. Я так і чую, всесвітній потоп. А хто власник цього Загинув рід. гачка? Що? Хто власник гачка цього чорного? Так, з'являється в секторі інтерферентів така сутність, схожа на великого якогось демона з рогами, крила. Люцифер. І що він робить у просторі люди? Він каже, що він під'єднується до світла завдяки неї. А чому Люда дозволила цьому відбутися? Тому що вона бездіє. В цьому ефірному просторі ось та подія, де вона висить. Тобто там немає дії, там немає світла. Там все як заморожене. І він каже, що вона сама прийшла до мене, до нього. Вона хоче бути з'їдженою. І завдяки цьому, це програма самознищення. І завдяки цьому от його чорна рука ось так виривається вперед, і по її каналу із зв'язком і з вищими аспектами душі, ця пітьма має змогу проникати в вищі сфери. Тобто ідея така, що ось цей дух, він, йому тіло не цікаве, йому цікавий дух, щоб знищити, проникнути в дух, вищу сутність людини і знищити її дух. Чому Люда сама хотіла бути знищеною? І бачу, що Люда в тому часі, де вона отак висіла, там зараз знову дивиться цей екран, бачить цю точку. І я її питаюся, чи вона цього насправді бажала колись, а воно в ефірному просторі все тут і зараз, нібито воно зараз відбувається. Угу. І вона каже насилля. І показує цю хвилю, яка ось так котиться і все захоплює. Вона каже насилля. Що це означає? Каже, ми не були вдома. Зараз я подивлюся, я спитаюся, зараз я проникну, подивлюся, що відбувалося на фізиці. Дивлюся, люди, які стоять і дивляться в небо, і в небі ось така хвиля чорна розвертається. Всюди так світло, сяє, і така чорна якась хвиля йде, а люди стоять і дивляться. І в одному моменті їх як знесло такою чорною хвилею із сектора магії. Тобто насилля, енергія насилля. І вона каже, що вони не були готові. Каже, нас убили раптово. Чи підписує Люда контракт у цей момент? Зараз вона взяла і як величезний ніби такий щось важке таке, як кам'яну брилу таку, поклала перед себе. І вона каже, ми не були готові. Нас захопили зненацька.
Тут нема контракту, тут є насильницька дія. Угу. Тут немає зав'язаної карми, тут насилля. Угу. А що це за бриля? Це так, як війна. Винен той, хто нападає. І ні до чого тут кармічні якісь прив'язки. Порушення конів Всесвіту відбувається, власне, через насилля. Насилля різне буває. Це може бути брехня, це може бути фізичне насилля. Воно не має кармічних, не завжди має кармічні причини. Чи бачить Люда, що вона сама забажала бути знищеною? Вона не забажала. Тут якась суть криється в цьому гачку. Коли я дивлюся на цей гачок, то я бачу насилля, насильницька смерть. Так, я їй передаю, це якраз та зачіпка, передаю інформацію, що вона зараз може відмовитися приймати насильницьку смерть в тому моменті і всіх решта моментів, і зруйнувати цей егрегор гробів дерев'яних цих, знищити ту першу причину. І я бачу, як вона, там, де вона стояла і дивилася в небо, то вона обертається в ефірному просторі і дістає ту свою енергію, де вона там ось так висіла, і просто цією своєю силою, як відвертає цю бурю, ось так руку протягує і виростає, стає величезна, і ця хвиля чорна ось так уходить. Я їй передаю, і гачок вона знімає цей зачіпку, і як гумка, знаєш, відпустити резинку, то вона ось так скорочується. Ось так швидко вона просто як енергетичний такий скачок, ну зараз це називають квантовий скачок, а ось воно відбувається, цей квантовий скачок сам по собі не відбувається. Ця прив'язка зруйнувалася, і я бачу, як ось ці всі події, які ми розглядали, і ці всі егрегоріальні структури, вони руйнуються. І зруйнувалася оця ступка, в якій сиділа, товкла щось. Угу. І вона вийшла з цієї ступки і каже, взяла разом з каже, Ванечка, так на нього каже, і взяла його і так посадила в секторі от з лівої сторони, ніби на якийсь високий стіл. В нього ніжки так, прив'язки до ніг. Я їй передаю, що це її дитина, і вона її може зараз очистити. І... Так оцей дядя Ваня, це ж він і є Ванечка. Угу. І я передаю їй, що Ванечка знаходиться в її енергосфері, і вона зараз може вирішити, от він виходить, чоботи свої там лишає, його частина душі виходить. Так, цей дідусь. Зараз я передаю, щоб вона йому теж передала інформацію і звільнила його. А також ось ця бабця круглолиця, що там з тою ступкою сидить, хай вона теж, її божественна душа повертається до її вищого прояву. І воно так засяяло. Угу. І зараз я бачу, як від її роду відпадає ось ця чорна прив'язка. Я їй передаю, щоб вона повністю звільнила весь її божественний рід. І я передаю, щоб вона звільнила повністю свій божественний рід і наповняла свій простір і простір її роду енергіями світла, добра, і відновила божественний код її роду, її ДНК. І я бачу, як я чую, змінюється ім'я
її сина, і його лице міняється буквально в мене на очах, і ця енергія, яка його спотворює, генетична, вона уходить в сектор магії, ось ця сіра енергія. Мгм. І він піднімається як ангел догори. Так. М. Ну, він знаходиться в просторі люди, так. Мгм. Бачу обличчя люди. Вона зараз дуже шкварчить цей мікрофон. Мгм. І знову. Зараз. Ось так. І знову. Так. Ну, на протязі всього сеансу. Зараз добре. Ні, він не годиться, його треба замінити. Добре. Вікторія, ще Люда хотіла передати інформацію своїм синам Володимиру, Богдану, Івану, що вона їх кохає і дуже хоче, щоб вони теж один одного любили, поважали і добре один до одного відносились. Вона їм передає інформацію і показує їм оцю книгу з цією точкою чорною. А ця книга як генетичний код того хибного дерева, тих програм родових, негативних і того всього. Вона показує, як вона топче це ніби. І каже, що вони можуть народитися заново. Мгм. І вони народжуються заново, вони як ангели вилітають. Да. Добре. Вікторія, подивись, що ти казала, що у Люди на правій руці був ембріон. Що зараз з ним? Зараз там іде такий промінь, ось так. Що це за промінь? А він щитується як маяк. Куди вона поведе, і там навкруги світло таке йде. Зараз я подивлюся, що це воно таке. Я чую, що це здатність переходити між просторами. Що це означає? Я чую здатність бути собою, відновлення і розуміння глибинних процесів. Угу. Добре, Вікторія. Тоді давайте підіймаємося саму гору, вищий простір. Подивись, як зараз виглядає Люда. Вона зараз виглядає, енергосфера велика, ну, щитується як дерево, ну, як таке дерево Родове? з плодами. Так. Угу. Добре. Запитай у неї, чи все ми зробили для неї на цьому сеансі. Вона каже все. Угу. Тоді Ну, піднімаємось. Так, Да. я подивилася на стовбур, так бо я розглядаю, а там щитується, започаткувала рід. Тому то зараз приходять на сеанси як начальники родів, ті, хто започаткував рід. Звільняються самі, поступово звільняють свої родини. Угу. Тоді піднімаємось максимально вгору, наповнюємося енергією життя, кохання, гармонії, радості, молодості, достатку. Та прощаємось з Людою, віднейдуйся, від'єднуйся від неї. Так, від всіх і всього від'єднуюсь. Да, перевір свій простір.
Все Все чисто. чужорідно, да, всі портали закрий. Так, все зачищаю, наповнюю Мгм. світлом, гармонією, передаю цю інформацію по всім родам Всесвіту. Да. І я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю. І почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Ну що, Вікторія, Наліталась. наліталась. Я завжди відчувала з дитинства, що я не хочу жити і бути такою, як мама. От все це мене, все життя, от так, знаєш, за мною йшло цей шлейф, що я не хочу бути так. Знаєш, от. Я Твоя завжди- місія виконалась. Да. Ти бачиш, я не даром про своїх дітей пригадала. Щоб вони жили в дружбі, щоб наш рід був дружній, в гармонії. Не може бути в роду якихось недомовленостей. Тому що це гармонійна ячейка така. І що заважає бути гармонії? Ну, програми, які Насилля. Насилля, Так. А магія, гіпноз – це є насилля. Ну так. Так, тобто внутрішнє знання – це повна відмова від будь-якого насилля. Чи це Ну, так. магія, чи це фізичне насилля, чи це брехня, від будь-якого насилля. Так. Ну, знаєш, я ще щось мені згадалось в процесі сеансу, що мама от ніколи мене не розвивала. Вона ось навішувала на мене всі оці забобони, всякі ритуали. Знаєш, вона виховувала мене в цьому і ще хотіла, щоб я підтримувала це. Щоб, я так розумію, щоб вона, я не включила в собі внутрішнього критика. Нащо я це роблю все? І я слідувала цьому всьому все життя, півжиття точно. А воно, бачиш, звідки все йде? Карму ніхто не відміняв. Тобто вони шукають зачіпку, так, вони шукають зачіпку, і дуже цікаво, так. Так що Дуже цікавий. Люда, скажи, бажаний результат отримала? Отримала, так він був неочікуваний, знаєш чому, розвертання сюжету. Да, Я так не думала, що воно так глибоко зануриться, знаєш, як ми кажемо, як глибока та кроляча нора. А ми погрузилися, Вікторія, ти так погрузилася, напевно, я теж працювала в цьому ж свідомості, своїй підсвідомості. Я нікому нічого не роблю, я тільки щитую інформацію. Так, ти щитуєш, це моє просто було бажання допомогти своїм дітям, напевно, і звільнитися від цього всього. Насправді це внутрішнє бажання виконати свою вищу місію. Вищу місію. У нас весь ведена. У нас є вища місія, а бачимо ми тільки її маленьку частинку в якихось проявах на фізиці. З дітьми щось не так, в сім'ї щось не так, десь ще щось не так. Це тільки прояви, так як вершина айсбергу. Рада, дуже рада. У мене просто, знаєш, такі емоції просто, знаєш, дуже гарні емоції, і я дуже задоволена цим сеансом. Дякую тобі. Вдячна за довіру, за таку відкритість, за таку глибоку працю. Так. Дякую. Я вам теж дякую.